прикривши людей, які забігали бліндаж. І як ми не лізли, загинуло набагато більше людей. Як говорить Біблія, ще нема більше любові за ту, хто свою душу віддає за друзів. Не ожив як герой і загинув як герой, прикривши собою всіх своїх бійців. Рідна моя дівчинка, рідна моя Оксана, я маю право сьогодні з вами тут говорити, тому що я знаю, що таке ховати сина. Я свого поховала 10 років тому. Це рана, яка ніколи не загоїться. Але це така втіха згадувати, тому що сини не відходять від мами далеко. Щодня, щохвилини вони з нами до нашого кінця, а може й далі. Тепер Діма. Мені багато років, але він мій авторитет. Він був і дитиною, і старішиною. Він був людиною, якою хотілося щодня вклонятися, хрестити його, благословляти на той день, який він мав прожити ці останні роки страшної війни в Україні. Мені пощастило обнімати його, цілувати його, пробачити. Мені пощастило бути в тому приміщенні, де він спав і прокидався, снідати з ним, хрестити їх, коли вони йшли на завдання, а потім так страшно чекати, щоб вони повернулися. І оце миле, миле, рідне обличчя, і та стійкість, яка в ньому була, і той наш з тобою, Діма, вовк, бо він і дитиною був, він приручив того вовка, а я, як стара дурненька, була щаслива, що вовк нікого не приймав, крім Діми, а мене прийняв. Я так ставила руку на сітку, а він з того боку вовк мене лизав, наче Діма мене цілував. Я знаю, так мені здається, багато порохів його душі. Я горда, що в свої 85 я зустріла людину, ну, не рахуючи своїх рідних, номер один. Такі не вмирають, такі будуть жити серед нас вічно. Ми любимо тебе, Діночка, а любов не вмирає. Ми любимо тебе. Ми любимо тебе, Діночка. Ми тебе любимо.